Як держава допомогла твоїй сім'ї чи сім'ї батька після того, що трапилося? Створюючи бюрократичні перешкоди для того, щоб моя мама отримала фінансову допомогу, держава допомогла мені схуднути і допомогла мені натренувати свою нервову систему. Допомога від держави в тому обсязі, який я очікував, я її не побачив. Я побачив тільки безглузді розслідування, танці на могилі мого батька, ну, не в прямому змісті. А яка сума? Про яку суму йде? Сума йде 1,5 мільйона гривень. Це велика сума за життя лікаря, який 30 років пропрацював, якого знає все місто. Це без перебільшення, всі його знають. Ви можете навіть от їхати по Черкасах, зупинитися тричі, зайти в будь-який магазин і першого попавшися запитати, чи знаєте ви хірурга Гайду, який помер від ковіду. Або просто, чи знаєте ви хірурга Гайду? Можливо, навіть хтось і мене буде знати, але батька точно всі знають. Всі до нього зверталися, нікому не відмовляв. Тобто він такий був ідейний лікар. Ну, він в третьому поколінні, я в четвертому. Надіюсь, п'ятого не буде. І лікарів маю на увазі. З ким судиться? Це ви хочете судитися з нами? У мене батько помер, у мами чоловік помер, а ви хочете з нами судитися? Так, ніби ви ці гроші з своєї кишені. Є ж всі підстави для цього. Це не то, що я прийшов зразу після смерті, кажу, давайте мені гроші, бо я так собі вирішив. Пройшла ж вся процедура, двічі причому. Що вам ще не вистачає? Скажи, будь ласка, оця історія з твоїм батьком, з цією дійсно абсурдною ситуацією з допомогою держави чи відсутністю допомоги і бюрократичними перепонами, як ти вважаєш, який вплив вона має на всіх лікарів, які зараз працюють з ковідом? До мене неодноразово дзвонять постійно різні лікарі, і не тільки з Черкас, і задають питання, як там діла. І мені говорять, слухай, давай зберемо мітинг. Каже, що це за... І всі лікарі кажуть в один голос, що на місці твого батька міг бути будь-хто з нас. На це і стоїть ставка держави. Тобто вони роблять 7 кругів пекла для того, щоб людина в якийсь із моментів махнула рукою і сказала все. І всі лікарі, які про це знають, по-перше, вони в шоці. По-друге, це є 100% якби візитна карточка нашої держави по відношенню до лікарів. Тобто, от як нас люблять. Що ти би хотів сказати владі? З огляду на цю ситуацію, я б хотів би, щоб влада по-простому скажу, спростила і забрала всі перепони для допомоги лікарям і медикам, які постраждали від ковіду. Ти був на роботі, значить ти заразився на роботі. Без оцих розборів. Нехай ця сума буде менша, нехай ця сума буде не така велика, як вони кажуть, що це дуже велика сума, хай це буде не дуже велика сума, хай вона буде вдвічі менша, але хай вона буде, от померла людина і родичі загиблого від ковіда не ходять і тратять свій час і здоров'я, і нерви на комусь щось доказати, а просто підходить хтось інший з державної служби, наприклад, і каже, постукав по плечу, сказав, от там тобі протягом тижня прийдуть кошти. Допоможемо, як можемо, хоча би так.